харчування розказувала для жінок, і там, ну дивіться, скажу вам, треба приблизно треба прораховувати. Ви коли пару раз прорахуєте, то ви будете знати вже свій набір, да, ну, з того, що ви їсте. Чому це важливо? Тому що, от ви знаєте, дуже часто у нас м'яз не вистачає. І дуже часто, от, наприклад, даже, от кажуть, худенький жирік. Худенький жирік. Це таке буває дуже часто, да, що людини і нема зайвої ваги, а м'язів в неї менше. А м'язи ще не тільки оці м'язи, да? Це не тільки оці м'язи, що ми бачимо. Серце, наприклад, це який у нас орган? Це один м'яз. Да? Тому білок, як ми білок, і кожен день, ми кожен день не набрали, це мінус наше здоров'я. Це кожен день мінус. А крім білка, крім м'язів, да, білок, це наші ферменти всі, це наші гормони всі. Тобто це багато є вітамін, який не построїться також, так, хоч там розчини, але туди теж, щоб построїти клітковину, коли строїться то, що в нашому організмі, теж має бути білок. От, тому білок треба, ну ще углеводів, чому я не кажу врахувати, углеводи нам теж потрібні. І навіть от я взяла, да, я, да, спеціаліст здорового харчування, я знаю, я взяла цей углевод, ну я його відроблю сьогодні, тому що глюкоза нам потрібна, вона потрібна нам для всього, для мізки, для печінки, для розумової, для енергії, нам потрібна, ну і треба відробити. Що буде, як я один раз в місяць з'їм тортик? Да нічого не буде, бо я інші дні, да, я з'їм його задоволим, інші дні я там його не їм, да? Того я до чого це на тортик? Углеводи нам потрібно, не потрібно читати, бо ми їх всі переїдаємо, да. А от білок треба считати. І жир нам не треба считати. Ще скажу, да. Бо жир ми теж переїдаємо. Ми теж його переїдаємо. Там олії, салати і так далі. Його теж має бути певна кількість. І ще білок, скажу два слова, вже не будемо до цього вертатись. Білок набрати не так-то важко. У нас є багато рослинного білка. Да? Це бобові, це те саме там чечеві. Насіння, ну, бобові, чечеві, ну, це все до бобових відноситься. Хто хоче вагу втрачати, от, ну, верніше, хто хоче набирати, хто хоче втрачати, то раз в місяць робити хоча б контроль, а краще раз в тиждень на розумних вагах. Вони є різної марки, у нас от є Таніта, да? От, наприклад, в нашому клубі. І там видно, за счет чого ви втратили за там, тиждень, да? Чи там, за місяць, за счет чого ви втратили. Можливо, от змінити склад тіла. Важливо знати процент жира. Да? Тут ми бачимо процент жира загальний, і ми теж є певна норма, яку потрібно. І ми бачимо тут ще вісцеральний жир. Що таке вісцеральний жир? Вісцеральний жир – це той жир, що кругом внутрішніх органів. Да? Це той, що, от кажуть, да, фігура у жінки стає. Спочатку вона така фігура, а тоді стає по типу яблука. Да? Коли цей вісцеральний жир тут наростає, а ще він наростає де? А ще він наростає кругом серця.